Наші предки, навчившись обробляти метал, почали робити з нього не тільки корисні, а й красиві речі. Про те, як сьогодні виглядають художні вироби з металу, можна було довідатись з експозиції виставки «Художній метал 97». Художній обробці метала належить виняткове місце в історії декоративного мистецтва. Метал має чудові властивості. Його можна плавити, гравірувати, робити на ньому емалеві покриття. Тож метал з давніх давен притягував людину, оскільки його художня обробка дозволяла створювати доскональні за красою вироби. Виставка в галереї Київської спілки художників стала першим українським вернісажем, який зібрав роботи майстрів з різних куточків країни. Чудові твори ювелірів з Львівської академії прикладного мистецтва, роботи з срібла та золота Київської школи ювелірів, ковальські вироби різноманітної техніки ковки та литва, тонкі і ліричні композиції з тваринами з бронзи, гральні шахові фігурки, виконані в техніці ювелірного литва. В начале своей деятельности сварщиком я много лет работал в космической промышленности, и мне довелось варить детали для лунохода. И как раз эти детали были изготовлены из титановых сплавов. Меня поразил металл своей характеристикой, и я начал разрабатывать его возможности, особенно цветовую гамму. Ну, помимо всего, титан совершенно не поддается коррозии. И меня вот эти его возможности очень заинтересовали, я начал добиваться управлять цветовой гаммой. На это ушло у меня 6 лет. Но раз я нашел такой способ, я решил применить его в художестве. Поначалу я исполнял плоскостные работы, ну что-то типа картин. Но по натуре, по своей, я почему-то больше тянуло на объем. И уже в 78 году Борис Евгеньевич Патон пригласил меня в Киев, раньше я работал в Сибири. И здесь возможности оказались больше, и разрабатывая дальше свой метод, я перешел на выполнение объемных работ. Кожна робота, представлена на виставці, була свідченням високого професійного рівня її автора. Якщо проведення подібних виставок стане традицією, то художники, яких вже добре знають та цінують за кордоном, зможуть нарешті і у себе вдома, в Україні, передавати свій досвід прийдешнім поколінням майстрів, художників по металу. І тоді, завдяки їхньому таланту, давній, як саме життя на землі матеріал, метал завжди залишатиметься сучасним і прекрасним. Це був останній сюжет сьогоднішньої передачі, а я прощаюся з вами, хай щастить. Фантастичний світ, дійсність, наче сон, падіння і злет над собою, від простих ідей до ідей фікс подарує вам.